Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українські громадяни, шановні колеги, які залишились в залі. Більшість з нас, за виключенням представників так званого опозиційного блоку, які всіма своїми голосуваннями, рішеннями показують, що працюють на Москву, працюють на ворога, більшість з нас, до яких би ми партії не належали, під якими прапорами б не прийшли до парламенту, більшість з нас є українці і люди, які бажають добра цій країні. Але чому? Чому в результаті 25-літньої нашої історії незалежності ми так живемо? Чому сьогодні Україна займає перші місця в світі по корупції, по рівню залежності, по рівню бідності, по хворобам, по смертності? Зате останні місця по розвитку, по досягненнях, по перспективі майбутнього, по індексу щастя є навіть такі, хто не знає. Чому, коли ми говоримо про міцну армію, про міцну оборону, про міцну дипломатію, ми забуваємо про одну надзвичайно важливу річ? Неможливо побудувати сильну країну без сильної економіки. Неможливо побудувати сильну країну, коли переважна більшість людей – жебраки. Неможливо побудувати сильну, успішну країну, коли немає справедливості. Справедливість – це той фундамент, на якому будується усе інше. Справедливість в особистих стосунках, справедливість у державній політиці, справедливість у розподілі економічних благ. Коли сьогодні десяток сімей олігархічних користуються, мають всі надбання від економіки, а українці мають платити шалені кошти за надра, які начебто по Конституції їм належать. Українці не можуть користуватися плодами виробленої продукції, тому що немає справедливості. І тому, коли ми хочемо з вами подолати бідність, коли ми з вами хочемо зробити сильну армію, коли ми хочемо звільнити нашу рідну країну від ворога, треба пам'ятати про це, що все починається із правди, і справедливості. Українцям що треба сьогодні? На жаль, це те, чого не бачить влада, це те, чого, на жаль, не розуміє влада. Хоча в мене парадокс. Президент – успішний бізнесмен, прем'єр – успішний бізнесмен. Багато успішних бізнесменів прийшли до влади, свій бізнес побудували, а країну побудувати не можуть. Чому? Тому що вони забули, що головне – це справедливість, що ти не сам повинен грабити, не все тягнути собі, а поділитися з людьми у першу чергу. Як співав Марк Бернес, первим ділом самоліти, а дівушки – потом. Тому найголовніше, що треба сьогодні людям – робота, зарплата, перспектива, нормальна пенсія, отоді буде сильна країна. Дякую. Запрошую до слова